та справа, про яку ми зараз розповімо, і те викриття, яке ми здійснили, це найбільш резонансніша справа за період діяльності, це я без перебільшення можу сказати, Національного антикорупційного бюро і Спеціалізованої антикорупційної прокуратури, і найбільше викриття найвищої посадової особи в судовій гілці влади. Ця справа є відповідно відповіддю на питання, чим новий менеджмент прокуратури і НАБУ буде займатися, які в нього пріоритети. І ось ви бачите, ми доводимо реальними справами, реальним ділом, який є наш пріоритет. Це топ-корупція, це злочинні організації в найвищих щаблях влади. Нарешті, я з задоволенням і з великою честю хочу відзначити надзвичайно професійну роботу детективів, прокурорів САП. Це вищий пілотаж, я без перебільшення можу це сказати. Робота проведена на найвищому рівні. І особливо хочеться відзначити роботу, знову ж таки повторюсь, детективів і детективів підрозділу, так званих детективів під прикриттям. І також, знову таки, хочу подякувати Спеціалізованій антикорупційній прокуратурі. Тепер коротко розкажу, як рухалась дана справа. Під час виконання завдань Національного антикорупційного бюро нами була отримана інформація про діяльність злочинного угрупування із залученням посередників, суддів у суддівській гілці влади з залученням керівництва суддівської гілки влади. Нами було прийнято рішення здійснити комплекс оперативно-технічних заходів, оперативне проникнення і проведення виконання спеціального завдання детективом під прикриттям. Внаслідок проведеного комплексу заходів нами було зафіксовано низку контактів з власника фінансової групи «Фінанси та кредит» з одним із власників адвокатського об'єднання, яке використовувалося для прикриття злочинної діяльності. За домовленістю між власником цієї групи і адвокатом даного адвокатського об'єднання, власником, вони домовилися про передачу неправомірної вигоди на користь високопосадовців суду за ухвалення потрібного для цього підприємця рішення. За кілька днів після встановлення контакту, вже 15 березня, мало відбутися засідання по даній справі предметом, яке обговорення було. І внаслідок попередньої домовленості це засідання було перенесено для того, щоб можна було відтягнути час для акумулювання певних коштів, для досягнення домовленості. І ініціативно це засідання було перенесено на іншу дату. Вже паралельно почала відбуватися передача акумулювання коштів від бізнесмена до адвоката. І уже 19 квітня Верховним судом було ухвалено рішення. І вже після цього, на початку травня, адвокат, учасник цього злочинного угрупування, отримав від керівництва ВС Верховного суду вказівку щодо розподілу цієї неправомірної вигоди серед учасників злочинного угрупування суддів. 3 травня була отримана перша частина цієї неправомірної вигоди в сумі, це умовно назвемо її перший транш. Це перша частина, а 15 травня, тобто вчора, була передана друга частина, яка вже фактично була зафіксована на гарячому, був зафіксовано керівництво Верховного суду. І під час проведення невідкладних слідчих дій, обшуків за місцем проживання фігурантів на робочих місцях, було вилучено значну суму коштів, здобуто докази, які додатково підтверджують також діяльність цієї злочинної організації. І дуже важливо, я хотів би таки сказати, що члени цього злочинного угрупування, вони намагалися здійснити вплив на обрання, на дуже важливий процес обрання членів ВККС. Але сподіваюся, що обрання членів ВККС буде відбуватися прозоро. Але така інформація нами отримувалася, що такі спроби вплинути на цей процес були. Я хочу окремо підкреслити, що даний справа, ми хочемо максимальної прозорості, це для нас найвищий пріоритет на сьогоднішній день. Є хабар, є мотив, є зафіксований факт, є конкретні люди, і будь-яких інших підтексту немає, і ми будемо постійно інформувати громадськість, постійно інформувати журналістів про те, що про перебіг даної справи, і просимо також вашої максимальної уваги, розуміючи
там, вагу цих фігурантів, їх залученість взагалі в процеси, да, судової гілки влади. І нам усім потрібен результат у вигляді реальних вироків. І тут сподіваємося на об'єктивний розгляд справи і на ухвалення відповідних вироків у разі доведеності вини фігурантів даного злочину. І з задоволенням зараз передам слово прокурору Спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Добрий день, всіх вітаю. Як уже сказав керівник антикорупційного бюро, це надзвичайно складне розслідування. І я дякую за це і детективам, і прокурору, який був безпосередньо залучений до документування діяльності злочинної цієї угрупування. Я хочу підкреслити, що це угрупування, так званий бек-офіс, який був пов'язаний з діяльністю Верховного суду, і про його існування детективи НАБУ отримали інформацію ще з початку року, да, і провели надзвичайно складну, колосальну роботу по документуванню діяльності цього офісу, який фактично прикривався надання легальних юридичних послуг. Тобто це певне адвокатське об'єднання, яке займалося, виступало посередниками між керівництвом суду і тими особами, які бажали за неправомірну вигоду вирішити свої питання в суді. Це стосувалося не лише Верховного суду, а і більшості судів на території України. Цим всім фактом буде надана оцінка, вони перевіряються в ході досудового розслідування. Також варто зазначити, що на даний час ще тривають слідчі дії, які розпочалися вчора вечора, вони до цього часу не закінчені. Тому про підведення підсумків цих слідчих дій ми, я думаю, що доведемо ще додатково. Також, ну, варто підкреслити, що це гарний результат спільної роботи НАБУ та САП. Ми припинили діючу схему, так, що дуже важливо, що ми вже не розслідуємо ті провадження, які вже відбулися, та схема вже фактично припинила діяльність. Це саме та схема, яка діяла на даний час, і вона була, можна так сказати, в розквіті сил, оскільки вони намагались вирішувати багато питань і задокументовані факти, що і в майбутньому вони хотіли також впливати на багато процесів в судовій системі. Тому це колосальний результат. Я дякую всім за роботу. І от я думаю, що ми перейдемо, да, до відео вже. Продемонструємо. І хочу наголосити, що це не всі матеріали, як зазначив Олександр Клименко, що ми будемо поступово ще ці матеріали будемо опубліковувати, будемо вам надсилати. Тому це ви побачите зараз тільки ту частину, яку зараз на момент, в цей момент ми можемо продемонструвати. Зараз декілька слів ще хочу доповнення своїх керівників. Дуже цікаво, як заступник генерального прокурора сказав, що документування було дійсно складне, тому що фігуранти кримінального провадження застосували у своїй злочинної діяльності такі засоби конспірації, як моделювали на так званому офісі з надання юридичних послуг, моделювали свою поведінку у разі викриття їх правоохоронними органами, оскільки в цьому офісі перебувала певний період часу предмет неправомірної вигоди, називали умовними словами прізвища, ім'я, по батькові певних осіб, що дуже ускладнювало ідентифікацію вказаних осіб. Також була втеча з метою ухилення від кримінальної відповідальності певних осіб. Ну і, звісно, як я завжди, це вже набуває поширення використання банківських ячеїк. Дякую. Добрий день, рад видеть, да, поскольку у нас много таких дискриминаций, да, соответственно, если это случится, все сразу будет понятно. Я боюсь, что она может не только помочь, а навредить сильно, в том числе и вам, чего мне хотелось. Поэтому меня попросили ни в каком случае, там меня не должно быть вообще нигде на этой истории. Понимаю, но такая очень большая сумма перед таким мероприятием, все понимается. Единственное, что мне надо, чтобы понедельник не позже, все понимали, что мы все... Не-не-не, вы должны что-то там подтвердить, что-то какое-то там, какую-то готовность. Значит, ну поскольку АП
оппоненты тоже серьезно работают, да, вы понимаете. И они, в отличие от нас, давно серьезные, давно подтвержденные. Соответственно, когда шла речь о голосовании, там просто физически не хватило голосов. Потому для того, как был уже минус, да, понимаете. Но поскольку, ну, это, да, мы вернулись обратно, да, для повторного голосования. 19 апреля. Естественно, нам нужно, что, это очень серьезные вещи, нам нужно сейчас, да, подготовиться полностью, заранее, и не повстречаться, а их очень много, понимаете, много, да, надо мне до недели не встречаться со всеми, да, чтобы они себе понимали и верили, что мы серьезные, и тогда спокойно выходить уже на повторное голосование. Но, смотрите, если мы не допустили негативного решения, да, то это уже очень хорошо. Документы тут перестали Получается, как, смотри, один, 350 там, да, ты получил, да, еще осталось 450, да, да, когда там это привезти? Ну, мы себе взяли, да, ну, там Олег же один вопрос, наверное, когда? Ну, давайте сейчас еще с теми, в принципе, печатаем. Я думаю, что... Да, смотри, там же жила, он как бы кейсы там какие-то дают тоже. Там. Да, да. И так и давалось, потому что это больше я не буду. Да, я понял. Там,
Слушай, мы не хотим его курсом не заниматься. Я не по курсу банка, но я думаю, что да. Думаю, что да. Ну, как бы дела. Ну, нация такое, знаешь, что я не знаю. Ну, что-то надо, а не такого результата. Я честно рада не могу, потому что тут там немало Так, у нас є зараз час на три запитання. Я прошу по темі, обмеження в часі, але, будь ласка, представляйтесь. Наша новина про фонд, але перше, у мене запитання, чи оголосили вже підозри у даній справі, скільки осіб отримали підозри, і чи будете повертати перед Вищою Радою правосуддя щодо відсторонення голови суду, Верховного суду, можливо, більше? Я надам слово прокурору. Оксана Миколаївна. Так, дякую за запитання. Зараз уже на цей час дві особи затримані за підозрою вчинення вказаного кримінального правопорушення. Відповідно на ваше запитання, останнє я дам відповідь, що ми будемо звертатися до Вищої ради правосуддя з певними клопотаннями про забезпечення заходів кримінального провадження щодо голови суду. Скільки суддів затримали? Голова Верховного суду, інші судді? Ні, на цей час затримано голову Верховного суду і вживаються заходи щодо перевірки інших осіб їх причетності до кримінального правопорушення. На цей час ще не вручили, оскільки Кримінальний процесуальний кодекс дозволяє і дає нам 24 години для вручення повідомлення про підозру. Повідомлення про підозру готується і відповідно буде вручено. Слідчі дії ще тривають. Тобто на даний момент проводяться слідчі дії із суддями, і в тому числі з посередниками, які виступали в цій схемі. Тому на даний час ще не повідомлено про підозру жодній особі, але дві особи вже затримані. І кошти також передані, також вилучені у частини, в тому числі під час обшуку вилучені у учасників цієї злочинної організації. А скажіть, будь ласка, чи є інформація про те, що голова Верховного суду і інші судді Верховного суду отримували якусь неправомірну вигоду за минулі рішення? Тобто ви ж сказали про те, що ви ж давно слідкуєте за цим кейсом. За які саме рішення, якщо є така інформація, що раніше вже були подібні хабарі, за які саме рішення? За які саме рішення ми повідомити на даний час не можемо, але такі факти перевіряються, оскільки інформація така є, це не одне рішення. Звичайно, складність документування полягала в тому, що це не класична схема, коли в нас є заявник, який виступає безпосередньо контакт з особою, яка отримує неправомірну вигоду. Це набагато більш складніша схема документування, тому перевіряється більше фактів. Це факт, який на даний час фактично встановлений і викритий по гарячому, як було до цього повідомлено. Можна я доправлю це запитання? На даний час у члена Верховного суду Великої палати під час слідчих дій, які тривають, теж взяти грошові кошти, великі, дуже розмір. І частина цих коштів ми достовірно знаємо, за які, якщо ви бачите, рішення вони були отримані, це відслідковано. Але є багато коштів, які ми на даний час, є в нас версії, підозри щодо джерел таких коштів. Але розслідування буде стосовно цього тривати. Дякую. І з того крила. Давайте. Суспільне мовлення, мене звати Нікіта. Підкажіть, скільки ще суддів можуть бути у цій справі фігурантами, саме суддів Верховного суду? Тому що ви сказали про затримані дві особи, один з них – це голова Верховного суду пан Князєв, а щодо інших? Досудове розслідування триває, слідчі дії проводяться, повідомлено згодом. Але рішення стосувалося ухвалення визначеним колом суддів.
Ну, тобто це ж було рішення Великої палати. Микита, ми встановили. Вибачаюся. Перш у своєму відповіді на ваше запитання я сказав, що на даний час затримано дві особи. Керівник доповів, що готується повідомлення про підозру. Решта осіб, як я сказав, перевіряється на причетність до вчиненого злочину. Їх роль досліджується. І відповідно кожному злочинцю буде надана відповідна роль і кваліфікація. А за якою статтею кваліфікується? Частина 3, частина 4 статті 368 і частина 4 статті 369 Кримінального кодексу України. Розшифруйте, будь ласка. Простими словами, отримання неправомірної вигоди, це 368, частина 4 і частина 4 статті 369, пропозиція, обіцянка надати таку неправомірну вигоду. Яка санкція статті це уточнює? Від 8 до 12 років позбавлення волі. Це по 368. А яку адвокатську компанію встановила, яка була після цього? Ми зараз не можемо розповісти. Ми можемо завершити наш брифінг. На сьогодні у нас була теж весона ніч. Прошу з розумінням поставитися. Ми будемо з вами на зв'язку, будемо інформувати про те, як буде просуватися далі це досудове розслідування. Будемо раді відповідати на ваші запити. І сьогодні обов'язково публікуємо і відео, яке сьогодні було продемонстровано, і схему, і надішлемо вам додатково. Дякую вам за увагу, дякуємо нашим спікерам. Давайте ми назвемося так. Я начальник відділу спеціалізованої антикорупційної прокуратури Амельченко Олександр Миколайович. Борис Віталійович. Мене звуть Індиченко Борис Віталійович. Я керівник другого підрозділу детективів Національного антикорупційного управління. Борис Віталійович. Так, прошу, прізвище можна? Індиченко. Дякую вам, колеги. Дякую.